Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу. Посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Та в одиній самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, весела присниться мати, давній колишній та ясний присниться сон мені. І ти, ні, я не буду спочивати, бо й ти приснися, і в малий райочок мій спід тиха-тиха підкрадися, наробиш лиха, запалиш рай мій самотній.